У мережі все частіше з'являються відео з Херсонської області, де на кадрах розмиті вулиці та зруйновані будинки. Вода відступає, залишаючи по собі страшну картину. За даними від МВС, понад 3000 людей звернулися із заявами про підтоплені будинки. На Херсонщині зараз 66 мотопомп викачують воду з підвалів будинків та вулиць населених пунктів.